Епізодів. Ну ще раз, якщо я зараз не факаплю, то я просто не буду це викладати на Ютуб і все. Ось, якщо не факаплю, то ну, буде зараз ще 15 хвилин. Так, значить, нагадую, у нас булова функція. Це довільне відображення. Ось такого виду, якщо ми кажемо про одномірні булові функції, там. Ось такого виду, якщо ми кажемо про багатовимірні, мабуть, так, булові функції. При цьому в цьому випадку функція f велика розкладається у m координатних одновимірних функціях маленьких по кожному біту виходу. Да? Ось. Значить, булові функції можемо представляти у вигляді таблиці істинності, але для криптографії це не вихід, тому що завеликі. Ну, m дорівнює там 64, 128, ну, відповідно, у нас пам'яті тупо не вистачить, щоб цю таблицю записати. Можна представляти у вигляді формул, і ці формули ви повинні пам'ятати знову-таки. Це або DDNF, або ENF, так? Або досконало дизюнктивна нормальна форма, або алгебрична нормальна форма. І, ну, знову-таки, для криптографії краще алгебрична нормальна форма, бо можна досліджувати багато всяких властивостей. І є спектральне представлення, так, коефіцієнтами Фуріє, коефіцієнтами Уолша. Значить, коефіцієнт Фуріє, нагадую, це вираз виду f від, так. Це сума по всіх іксах ось такого. З домуючим коефіцієнтом, так? Коефіцієнт Уолша – це сума по всіх іксах ось такого виразу. Тут без домуючого можна. Ось. Відповідно, Фуріє, ну, це зворотнє перетворення, так, перехід від вектору значень до вектору коефіцієнтів Фуріє. Та зворотнє перетворення, це взагалі кажучи одне і те саме перетворення, яке ми знаємо, як швидке перетворення Фуріє. Відрізняється лише тим, що ну, в один бік з'являється оцей множник, в інший не з'являється, і все. Так, тобто маємо з цього, що в нас функція f. Розкладається за коефіцієнтами Фуріє, ось в такому виді. А тут не функція f буде розкладатись, а є так званий плюс-мінус 1 аналог. Так, тобто тут ми маємо, що мінус 1 степені f від x. Це, власне, буде, і тут з'являється домовуючий розмір. Ну, тому що, якщо подивитись уважно, то коефіцієнти Уолша – це коефіцієнти Фуріє оцієї функції. Так. Ось. Значить, що нам важливо? Чому дорівнює коефіцієнт Фуріє в нулі, чому дорівнює коефіцієнт Уолша в нулі? Так, тобто Фуріє в нулі. Це буде вага функції просто. Тобто, якщо u дорівнює нулю, то це завжди одиниця, ну і буде просто сума f по всіх x. Це вага функції, так? А у Уолш нулі, так, це буде дисбаланс, тому що буде мінус 1 в степені, якщо f дорівнює нулю, то буде одиничка, якщо f дорівнює одиничці, то буде мінус 1. Ну ось давайте я так і напишу, що це буде кількість x, для яких f від x дорівнює нулю. Мінус кількість іксів, яких f від x дорівнює одиниці. І зараз ви мені повинні сказати тому що що це таке? Кореляція. Ну, якщо розділити на 2 в степені, то держати кореляцію функції f як випадкової величини розподіленої за Бернулі. Ну, це вже якийсь глибинний зв'язок повинні відчувати, так? Ось.
Так, що ми знаємо ще про коефіцієнти Фурія, коефіцієнти Уолша? Ну, рівність просування ми повинні пам'ятати. Якщо взяти всі коефіцієнти Уолша в квадраті, то одержимо константу, що дорівнює 2 степені 2n для довільної булевої функції f. Звідси, зокрема, випливає, що всі коефіцієнти Уолша нулю дорівнювати не можуть. Там обов'язково є хоча б один ненульовий коефіцієнт. І ми, власне, розглядали випадки, ну, ось таких виражених спектрів, коли лише один коефіцієнт не нульовий. Це тільки для лінійних функцій. А якщо всі коефіцієнти приблизно однакові, плюс-мінус 2 в степені n навпіл, то це так звані бенд-функції. Це функції, що мають властивість максимальної нелінійності та максимальних лавинних ефектів, які досяжні. Ось. Але бенд-функція знов-таки лише від парної кількості змінних. Якщо кількість змінних не парна, то бенд-функція не існує. Чому? Тому що коефіцієнти Уолша — це всі цілі числа. А якщо n дорівнює 3, то коефіцієнти Уолша 2 в степені 3 других не існує. Так, що нам ще потрібно? Клас афінних функцій. Ми його позначали a від n. Значить, це всі такі булеві функції f, що мають форму альфа на х плюс бета, де альфа — це знов таки n-бітове вектор, а бета — це просто 0,1. Тобто це функція першого степеня з точки зору алгебраїчної нормальної форми, ну або нульового, якщо це просто константа, так? Ну, альфа на х — це скалярний допиток, це просто сума деяких вхідних змінних х-ів. Ось, ніяких. Там, де в альфі стоїть одиничка. Все. Для нас клас афінних функцій — це був дуже поганий клас. Тому що все, що лінійно, все ламається методом Гаусса. Ось. А нам треба, щоб було нелінійно. Відповідно, у нас було поняття нелінійності не у сенсі степеня алгебраїчної нормальної форми, а у сенсі відстані до класу афінних функцій. Значить, що ми маємо? Ну, перше, що таке відстань між двома булевими функціями? Кількість точок, де вони відрізняються. Так, кількість неспівпадінь на виході. Тобто в нас відстань між двома булевими функціями — це буде просто вага функції, що дорівнює XOR цих двох булевих функцій. Якщо f і g приймають однакові значення, то після XOR це буде 0, і у вагу воно не піде. Якщо вони приймають різні значення, то після XOR там буде одиниця, і воно піде у вагу. Відповідно, нелінійність булевої функції f визначається як мін до всіх альфа та бета. Тобто ми шукаємо найкращу лінійну апроксимацію для булевої функції f. І от нелінійність показує, яка саме буде найкраща. Найкраща та, яка якомога менше відрізняється від цього всього. Ось. І ми виводили з вами теорему. Ну, власне, що це тут теорема? Якщо розглянете відстань від... Так, зараз, щоб я не помилився. Ну, давайте поки без бета, просто до альфа х. Це буде вага функції f від x до альфа х. А, вибачте. Сор альфа х.
Ось. Вага обчислюється через нульовий коефіцієнт UOL щодо вільної функції. Так. Ну, ми писали, що коефіцієнт UOL щодо нульовий. Це буде кількість нулів мінус кількість одиниць. Кількість одиниць – це є вага, а кількість нулів – це 2 в степені n мінус вага. Тобто буде 2 в степені n мінус 2 ваги функції f. Тому якщо мені потрібна вага функції певної, я можу виразити її через нульовий коефіцієнт UOL. Власне, це буде 2 в степені n мінус 1 мінус 1 друга. Коефіцієнт Уолша ось цієї функції, давайте я вже позначимо, у точці 0. Ось. А якщо тепер записати коефіцієнт Уолша згідно визначення, то буде 2 в степені n мінус 1, мінус 1 друга, сума по всіх х, мінус 1 в степені f від х, плюс альфа х, плюс 0 помножити на х, бо коефіцієнт в нулі. Ми бачимо, що це зникає, а залишається лише ось це. А ось це згідно визначення, ну, вибачте, ось це. Це коефіцієнт довше функції f в точці А. Якщо замість альфа х взяти альфа х плюс 1, то відповідно вага зміниться, і тут просто зміниться знак. Ось. І звідси випливає, ну, звідси що випливає? Що коефіцієнт Уолша в точці альфа керує відстанню до лінійної функції альфа х або до її протилежної альфа х плюс 1. Ну, відповідно, з яким знаком там буде. Тому якщо мені потрібна нелінійність як мінімальна відстань до класу афінних функцій, то це буде 2 в степені n мінус 1, мінус 1 друга, максимально розумовлена в коефіцієнтах Уолша в точці α. Ну, ви все це повинні якось пам'ятати, так? Потім ми з рівності Парсеваля виводили оцінку на максимум коефіцієнту Уолша, і виявляється, що ідеальна нелінійна функція не існує. Тобто для будь-якої функції існує певна лінійна апроксимація. Із ймовірністю 1 друга мінус 2 в степені n на 4, поділити на 2 в степені n, ну там, щось таке от 2. Ось. Добре. Значить, це все, що в нас було ще в курсі синкрипти. Що робити з багатовимірною функцією? Там було бажано, щоб оце все працювало для двійної лінійної комбінації координатних функцій. Тобто, ну, тут ми розглядаємо лише один біт на виході, і добре. Тут ми можемо розглядати кожен біт окремо, вимагати, щоб він був там суто нелінійний. Але якщо ми візьмемо дві координатні функції, додамо їх одна до іншої, і одержимо константу, бо це дві однакові координатні функції, так? Ну, це буде дуже погана властивість для шифру. Це знов-таки статистика, яку можна протягувати скільки завгодно. Ось, тому для багатовимірних функцій... Так, я з вашого дозволу щось витру. Ну, оце вже далі. А, так. Нелінійність для багатовимірних функцій. Це знов-таки... Ще апеляція до робіт Кайсі Нібер, і ще до неї Шаболь-Водино, а ще до них там багато хто. Значить, це ми розглядаємо як мінімальну по всіх векторах бета нелінійність одновимірної функції бета на f. Ну, бета в нас, відповідно, тут буде m-бітова функція. Тобто ми розглядаємо всі можливі нелінійні комбінації бітів на виході і вимагаємо, щоб вони були якомога більш нелінійними. Тоді це ми вважаємо надійним. Ось. Ну, а зараз розглянемо, ну, то що. Тобто ми знову опираємось в коефіцієнт Уолша. Тобто, але для ось цієї функції. Тобто бачимо, що дослідження нелінійності багатовимірної функції
зводиться до дослідження коефіцієнту Волша функції бета f у точці альфа, тобто виразу вигляду сума по всіх x, мінус 1 в степені альфа x сорт бета f від x. Тобто це буде кількість таких х-ів, для яких альфа х сорт бета f від x дорівнює 0, мінус кількість таких х-ів, для яких альфа х сорт бета f від x дорівнює 11. І знов ми впираємось в що? В кореляцію. Але наразі це вже буде кореляція від певної лінійної апроксимації згідно того визначення, яке я вів на початку цієї лекції. Ось. І нелінійність буде визначатись максимально можливим значенням ось цього виразу. Ну, власне, ось цього виразу. Чим більше це значення, тим менше буде нелінійність. Тим краще для нас. Так? Ну, власне, це все, що було перед цим. Так. Чим більше кореляція, тим краще працюємо алгоритми і М1, і М2. Ось і все. Ня? Ось. Ну і, мабуть, вже наступного разу. Да. За цього всього я буду викручувати ну, певні аналітичні оцінки. Ми ось цей вираз, який ми тут ввели, є коефіцієнт Волша, певна лінійна комбінація координатних функцій. Ми його будемо називати коефіцієнтом кореляції. Функції f велике. Ну, тому що, знов таки, він зводиться до певної кореляції, яка буде визначати нам стійкість до лінійного криптоаналізу. Але ми пам'ятаємо, що в нас важливим є не коефіцієнт кореляції, а його квадрат. Складність визначається квадратом. І ось цей квадрат ми будемо називати лінійним потенціалом і позначувати як LP, дуже схоже на диференціальну імовірність DP, так. Тому що саме у лінійного потенціалу є дуже значна кількість властивостей, що дуже схожі на імовірність. Це не є імовірність. Ну, тому що це, власне, квадрат кореляції. Але дуже багато властивостей в нього схожі на імовірність, і це дозволяє для лінійного криптоаналізу будувати формальну теорію, яка відрізняється від формальної теорії стійкості до диференціального криптоаналізу, лише по значенню. Ось. Але лише для марківських відносних 40 шифрів. Для немарківських шифрів там починається треш, гар і трошечки содомії. Ось. Так. Ви прослухали трейлер наступної лекції. Ось. Ну, все, мабуть. Ми на сьогодні все. Зустрінемось ще раз.